Около 5 часов продолжался отчет городского председателя Фомичева во вторник, 19 февраля. А начался он с небольшого видеопролога. У літописі нашого Славутича перегорнуто ще одну сторінку, наповнену яскравими подіями, успішними перемогами, вдало реалізованими проєктами. Одночасно 2018 рік приніс виклики і втрати, що змушувало нас об'єднуватися, ставати мудрішими і сильнішими. І саме це давало нам сили вистояти і далі рухатися вперед, змушувало ніколи не зупинятися на шляху розвитку рідного міста. А всі зроблені добрі справи на благо Славутича стали можливими завдяки щоденній спільній праці кожного, хто працює на своєму робочому місці, у колективі чи підприємстві, установі чи у громадських об'єднаннях. Всі, кого об'єднує любов до рідного Славутича. Яким же був 2018-й для Славутича? Що викликало емоції, тішило і обурювало, засмучувало і радувало? Основні топ-події року. Енергоефективність та розвиток альтернативних видів енергетики. Завершено термомодернізацію загальноосвітньої школи номер 2. Прийнято рішення про виділення земельної ділянки для будівництва сонячної електростанції на 20 МВт. Розпочато будівництво твердопаливної блочно-модульної котельні ТОВ «Наше тепло» потужністю 30 МВт та теплової електростанції групи компанії «Укртепло». Спільно з громадською організацією «Грінкубатор» започатковано перший в Україні муніципальний енергокооператив «Сонячне місто». Міжнародні та міські проекти. Робота Славутича високо оцінена представниками Європейського Союзу. Місто отримало 3 сертифікати. За успішне виконання плану дій сталого енергетичного розвитку, за успішну реалізацію грантового проєкту ЄС щодо термомодернізації дитячого садку номер 1 «Калинка» та школи номер 2, за успішну розробку плану місцевого економічного розвитку «Оцінка відмінно». Успішно реалізуються грантові проекти Європейського Союзу, план місцевого економічного розвитку, Славутич – драйвер росту відкритої та вільної економіки регіону та активізація малого та середнього бізнесу у прикордонних регіонах України – Білорусі. На новому якісному рівні запрацював ЦНАП, який надає 151 послугу та реалізує європейський проект «Юліт». Порадували славутичан реалізовані проекти бюджету участі. У рамках медичної реформи створено некомерційний комунальний заклад «Славутицька міська лікарня», проведена приписна кампанія «Лікар до кожної сім'ї». Яскраві культурні події 2018 року. 25-й ювілейний міжнародний фестиваль дитячої демократії, телебачення, преси та творчості. Золота осінь Славутича. Рекордне представництво учасників. Візит дружини президента Марини Порошенко. Щастя – це класно! От братання – це щастя. Щастя – це емоції. Це те, що не можна взяти на дотик. Це те, що не можна купити в магазині. 5-й міжнародний фестиваль кіно та урбаністики 86 «Щось невловиме». Перемога Славутича у конкурсі Міністерства культури України «Малі міста. Великі враження». 30 років дитячій школі мистецтв. Виступ майстрів меча самураїв Камуй. Театральний кабачок «Наші за кордоном». Спортивні події. Чемпіонат України та міжнародний турнір з важкої атлетики пам'яті героїв Чорнобиля. 29-й напівмарафон. Всеукраїнський турнір з дзюдо. Всеукраїнський турнір зі стрибків на батуті. 11-й міжнародний турнір з боксу пам'яті Геннадія Радіоновича Кіма. Дівочі команди з футзалу стали чемпіонами України у своїх вікових групах, а команда ДЮСШ «Олімп» дійшла до півфіналу Кубка України серед дорослих команд. Виклик року. Газові війни. 31 січня газова компанія намагається відключити місто від газопостачання. У відповідь громада згуртовується. Створений опорний штаб із числа активістів міста, депутатів міської ради, представників виконкому, що забезпечили чергування біля міської котельні. Славутич залишився з теплом, Славутич вистояв. Втрати року. Леонід Юрійович Мишогло. В'ячеслав Галімзенович Хусалімов. Олександр Михайлович Жерти. Довгоочікуваний результат. У державному бюджеті України на 2019 рік Славутичу затверджено 30 мільйонів гривень для забезпечення соціальної інфраструктури міста. До речі, робота щодо збільшення дотацій була розпочата у 2009 році. До цього всі ці роки розмір дотації залишався незмінним – 10 мільйонів гривень. Яким же буде 2019 рік для нас? Рік виборів і реформ, а в кінцевому результаті – щоденне життя кожного із своїми проблемами і перемогами. Який рік буде для Славутича?
Славутича. А буде він, як завжди, багатий на події, що зберігають славутицькі традиції і, звичайно ж, обов'язково принесе багато добрих починань, нових проєктів та гарних новин. Далі буде. Потом в течение 2 часов 20 минут доклад со 150 слайдами по самым различным направлениям развития Славутича в 2018 году. Весь доклад в полном объеме был показан и по телевидению, и на YouTube-канале «Славутич -Live». Кстати, он там так и остался, так что вы можете его посмотреть и сегодня. Интересный вопрос прозвучал практически сразу после доклада. Вы реально считаете, что живете в том городе, о котором сейчас рассказали? Класне питання. Я реально вважаю, що ми живемо в тому місті, про яке зараз почули від В'ячеслава Яковлевича. Ми живемо справді в Славутичі. І Славутич – унікальне місто. І це треба розуміти кожному, хто намагається споплюжити справжній Славутич, справжні взаємовідносини в цьому місті. І тих людей принизити, які працюють на благо міста щодня. Інколи працюють далеко не за зарплату, бо отримують її або не своєчасно, або не в тому розмірі, який був би достойним. Тому я вважаю, що я живу саме в такому місті, яке заслуговує сьогодні уваги не лише в Україні, а в усьому світі, бо ми пройшли через Чорнобиль, ми пройшли через зупинку Чорнобильської атомної електростанції. Сьогодні ми конкуренті, наші діти конкурентні, і наше майбутнє покоління сьогодні демонструє те, що за ним є майбутнє. Ми генеруємо в Славутичі сьогодні майбутнє покоління цієї країни, а можливо не тільки цієї країни. Славутич сьогодні найкращий, повірте мені, в цій сфері, в цьому напрямку. А це і є життя справжнє. Це і є справжні взаємовідносини, це є справді те, що відбувається. Проблем завжди дуже багато. Їх вирішити не може ніхто в світі. В найкращому місті світу є купа проблем. Але все залежить від нас з вами. Да? Я цитував кодекс етики, перший постулат, і буду цитувати останній. Якому бути нашому Славутичу від кожного з нас залежить. Навіть від нашого відношення до свого міста, до взаємовідносин, до взаємоповаги. Інколи ми звертаємо дуже багато уваги на ті речі, які нас оточують. Ямка з'явилась, її не відремонтували. Сміття не вивезли, а з цим у нас проблеми. Бо нас всіх не задовольняється якість вивозу сміття. А ми повинні прийти взагалі до без утилізації сміття, переробки його, врешті-решт, як весь цивілізований світ. Ремонти не робляться, першу школу ніяк вікна не замінимо. Утеплення не робиться, дахи протікають. Цих проблем завжди безліч. Але інколи ми не звертаємо увагу на більш важливі речі, на взаємовідносини, на прості, звичайні, зрозумілі взаємовідносини. І на те, з чого вони складаються. Доброта, любов, взаємоповага – це набагато важливіше. І це важливіше для кожного з нас, славутичана, для справжнього славутичана. Коли ми цим користуємось і проявляємо себе саме так, в нас все виходить. І дахи полатаємо, і сміття вивеземо, і дороги залатаємо. Все в наших руках, все в наших взаємовідносинах. Питання цікаве, класне, а я вважаю, що я живу саме в такому Славутичі. Кстати, одним із перших був вопрос об автобусному снабженні Київ-Чернігів-Славутич. І хоча вопрос задавав працівник АРСа Гонтар, но оказалось, что этот вопрос касается не только людей, часто ездящих в командировку. Практически ползала поддержала его вопрос аплодисментами. Ну, я не можу з вами не погодитися, справді проблема. То єдине, що робить Укртрансбезпека, проводить бесіду. Нам ця бесіда, вибачте, не холодно, не жарко. Поки не з'явиться конкуренція на цьому ринку, з'їли, да, конкурента з'їли, конкурент повинен з'явитись. Або інший підхід. У нас з'явилось ДЕУ, наше комунальне підприємство, яке є профільним щодо транспортних перевезень, і ми можемо розглянути питання окремого автобусу, з яким буде працювати ДЕУ. Ми не створимо автопарк такий, як в Атасі. Це нереально. Це нереально. Але конкуренцію створити їм ми можемо. І це справді реальні речі. Давайте разом вирішимо. Давайте разом вирішимо. Я ж готовий вирішувати разом. Я не прикриваю Атас. Мені не подобається ця структура і фірма своїм відношенням до славутичан. Мені не подобаються ті послуги, які отримують славутичани. Я абсолютно погоджуюсь з вами. Абсолютно погоджуюсь.
єдина служба, яка регламентує їх роботу, Укртрансбезпека, до якої ми написали в прокуратуру, щоб ви розуміли, що ми всі інстанції пройшли. Всі відправляють в Укртрансбезпеку. Ті відповідають: перевірка проведена, бесіда проведена, буде виправлено. І все. Нас не влаштовує така відповідь. Абсолютно не влаштовує. Але сьогодні іншого шляху немає. Іншого шляху немає. Ми готові розглянути можливість впровадження комунального маршруту по шляху Київ-Славутич або Славутич-Київ. Ця пропозиція може бути розглянута. Це єдиний шлях вирішення, який я сьогодні бачу, швидкий. Не швидкий шлях, це тільки конкурент. Нормальний конкурент. Або ці зміняться, ну я в це вже не вірю. Звернення до чернігівців було, але вони посилаються, конкурсу немає. Конкурс міністерство проводить. Бо наш статус Славутича на чернігівській землі впливає і на це в тому числі. Було в межах області, область проводила, там простіше вирішення. Там простіше, там є співпраця, є розуміння. З міністерством, як в пустоту. Тому розглядаємо можливість комунального маршруту, можливо, він буде сприяти якості послуг, підвищенню, в тому числі від АТАС. Щось вони зробили. Зробили, купили цей автобус. Він справді кращий. Один. Один. Цього недостатньо. Але те, про що ми домовлялись, перейдіть на вокзал, принаймні Дарницю, центральний, добре, дуже дорого. Перейдіть на Дарницю. Це буде коштувати дорожче. Запропонуйте людям послугу з вокзалом, скажіть, що вона дорожче коштує. Людина визначиться для себе, чи буде вона платити за послугу з вокзалом дорожче, чи підсяде десь біля станції метро. Практично тут же прозвучав і вопрос о створенні остановки около ісполкома. У нас в проєкті, вже в розробленій документації, щонайменше дві зупинки міських повинні з'явитися, а з урахуванням того, що ми почули про Ніданче чи Чернігів, мабуть три, третє в районі вокзалу. Дві зупинки – це на в'їзді в місто біля котеджів київських, бо зазвичай там батьки чекають дітей або зустрічають тих, хто їде з Києва, люди і в різну погоду. Чекають під дощем, добре, якщо на машині, якщо взагалі пішки, то для цього треба і парасолька, і гарно одягатись. Там зупинка повинна з'явитись, і вона з'явиться в цьому році. І біля 6-го Київського, де зручно через площу потім іти через все місто, також з'явиться, ну, скоріш за все, просто карман для заїзду автобусу, повноцінну зупинку. Там навряд чи можна буде технічно зробити, є певні обмеження. Ну і третє, біля автовокзалу, для того, щоб ті автобуси, які йдуть транзитом через Славутич, можливо, і повішали там розклад. Про те, що ви питали, де дізнатися цей розклад. Большой критик власти, экс-депутат городского совета Петков, неожиданно высказал положительный отзыв о нашей власти, как бы взгляд со стороны. Я ездил по большим, по малым селам, по большим и малым городам нашей большой страны, Украины, и видел, как живут люди. Участвовал в заседаниях исполкомов различных администраций городов и сел. И что я вам скажу? Когда я возвращался каждый раз, я думал, что Славутич наш в наше тяжелое кризисное время в Украине будет загибаться. Потеряна наша кормилица Чернобыльская атомная станция, которая нас обеспечивала с ног до головы полностью. И что же я увидел? Вернувшись сюда буквально полтора-два месяца назад, я увидел то, что Славутич живой. Он болтыхается, но он живой на плаву и не тонет. Он развивается. Прошло, мне вспоминается первое поколение, которое мы приехали сюда, в Славутич. Нам было по 25-35 лет. Вот такие, как сегодня наша администрация, как сегодняшняя наша молодежь. И что я вам скажу? Состоялась наша молодежь, состоялась наша городская администрация. Она умеет работать. Сегодня город процветает. И я сравниваю со теми городами, поселками, большими и малыми, где я видел, встречался с людьми. В нашем городе есть жизнь. И это благодаря тому, что в нашем городе есть такие инициативные, беспокойные люди, как вы. Спасибо вам. И спасибо администрации. Доклад был навече замечательный, я считаю. Прозвучал вопрос и о барках. Достаточно подробно на него ответил мэр города Славутича. И все это тоже вы могли посмотреть в прямом эфире, а также ответ остался в архивах на нашем YouTube-канале «Славутич, нижнее подчеркивание, лайв». В течение 8 минут задавала вопросы известная в городе славутичанка Лагода. Порой с эмоциональными нотками, не всегда с правдивыми фактами, но мэр
ответил на все ее вопросы. Был вопрос и по бане, и о ремонте бассейна, и многое-многое другое. А в финале очень интересную мысль высказал управляющий Невского дома 1, Райский. Он обратился к Славучан. Я в этом городе уже с 90-го года живу, с детства. И вот вырос уже, семья, двое детей. Но у меня, так смотрю на людей, вот со счетчиками 39 гривен. А я в Ленинградском живу 20, плачу и сам регулирую. Третий год уже, четвертый, не помню. Да слушайте, пожалуйста. Еще какие-то проблемы? Вот у нас такое ощущение, что город поделился на какую-то там часть людей, которая где-то там работает, а дома, а в Славуче только она ночует. И она там вечером приезжает, может, она не видит каких-то изменений маленьких, но которые происходят в лучшую сторону. Она почему-то думает, что местная власть должна все сделать. И вообще, что в этой жизни за них кто-то должен все сделать и решить. А сами вообще никакого не хотят принимать участия. Потому что я столкнулся в своем подъезде, где люди живут уже, не знаю, 20 лет. И которые ждут, что за них кто-то что-то сделает. Они сами ничего не хотят. То ЖКЦ, то государство должно, то мэр должен, то депутаты должны. Я извиняюсь, когда был одно время чуть-чуть депутатом, мне задали вопрос, да вам же там зарплату платят. Я говорю, когда в Верховную Раду выберете нас, тогда, может, там будут платить. Поэтому мне обидно, вы подумайте, вы и как вы воспитываете своих детей, если вы сами ничего не хотите делать, решать задачи. Так и ваши дети так будут относиться. Они будут ждать подачки, что кто-то что-то за них решит. Это всем. Самостоятельность в себе немножко проявляйте. Почекайте. А не ждите, когда за вас кто-то что-то решит. Пан Анатолій, єдине, спасибо, що хочу сказати, що в цій залі якраз зібрались ті люди, які активні. І залишились ті, які активні, якісь турбує місто. Тому я вам дякую, що ви тут. Я вам дякую за вашу активність.